На Луганському напрямку бойовики тричі порушили режим тиші на ділянці фронту Щастя – Трьохізбинка вдовж річки Сіверський Донець. При цьому ворог застосовував гранатомети різних систем, а також міномети калібром 82 мм. Донецький напрямок. Поблизу селища Луганський ворог застосовував БМП, а також стрілецьку зброю і гранатомети. У селищі Новгородське бойовики використовували міномети калібром 120 мм, а також гранатомети різних систем. І дуже складною залишається ситуація поблизу Донецького аеропорту, де противник повернувся до тактики цілодобових обстрілів наших позицій.